Гаразд, пане Ігоре, ви можете назвати три таких дуже конкретних заходи для того, щоб українську загалом і волинську, зокрема, медицину вивести на вищий рівень, скажімо так, досягти певних результатів реформи, яка задекларована? Ну, безумовно, з моєї точки зору, все-таки першим, що б варто було б зробити, це привести законодавство до певної відповідності. Я ще раз повторюся, я би з точки зору керівника медичного закладу, я би хотів чітко розуміти, де медична допомога, де медична послуга. Тому що, на жаль, воно конкретно не прописано. Другим питанням я би хотів, щоб законодавством було врегульовано, що не тільки медичний працівник має певні зобов'язання до пацієнта, до охорони здоров'я людей, а все-таки і люди повинні теж, перш за все, турбуватися про своє здоров'я. І ці моменти повинні бути законодавчо більш чіткіше врегульовано. Також я би хотів теж, щоб законодавчо було встановлено, яку медичну допомогу надаємо безоплатно, яка все-таки буде оплачуватися. Ну, зрозуміло, я так вважаю, що медична послуга в будь-якому випадку повинна бути оплачувана. Тому врегулювання більш чітких правил на законодавчому рівні, я вважаю, це повинен бути один із перших основних етапів в реформуванні. Медична реформа однозначно передбачає заміну посади головного лікаря на директора-адміністратора. Прокоментуйте, будь ласка, цю тезу, і якщо вона, ця положення цієї реформи війде в силу, чим будете займатися? Ну, я вважаю, якщо керівництво довірить, то далі буду працювати. А безумовно, як показує мій досвід роботи, спілкуючись з колегами, головний лікар, він менше є практикуючим лікарем, він більше є менеджером, господарником, управлінцем. І все-таки я вважаю, що повинен бути менеджмент в медицині, і керівник, перш за все, повинен бути менеджером для того, щоб вирішувати і господарські, і економічні, і управлінські питання. Тобто ви готові здобути ще одну економічну освіту? Ну, на даний момент в мене вища освіта передбачає як медичну, так і економічну. Я такий курс навчання пройшов, тому працюю. Зрештою, будь-які реформи не мають сенсу, якщо вони не спрямовані на покращення життя людей, в даному випадку пацієнтів і потенційних пацієнтів. Як би реформували українську медицину лучани, про це в добірці коментарів. Щоб людина вже знала про свої хвороби раніше, профілактика була краще поставлена, щоб виявляти на ранній стадії хвороби, і щоб людина вже не через якийсь довгий час вже знавала про свої хвороби і важко було лікувати, а на ранній стадії, щоб рання діагностика була краще поставлена. От. І профілактика, щоб була краще поставлена. Я вам скажу за хабарі, що якби була в них зарплата в лікарів більша, і соціальні якісь, може, виплати їм теж компенсувалися, вони б, може, і не брали в хабарі. А так кожен іде і кожен несе. Абсолютно всі. За маніпуляційні, дай, заплати за ті всі знімки, абсолютно за все. Дорогі ліки, а так обслуговування хороше. Дорогі, чого? Бо самі не робимо, за границю купляємо, а тут наценки йдуть великі. Багато дехто заробляє на цьому. Ліки дорогі, до лікаря попасти, бачите, завжди в чергах треба стояти. Взагалі все бажаю як покращення. З лікарів знімають ставки, щось об'єднують, не знаю, що там об'єднують. Ліки, не знаю, не допомагають, значить підробка. Говорять же ж відкрито, що половина ліків – підробка. І береш ліки дорогі, з кожним днем дорожають. І візьмеш, і не знаєш, які це ліки. Медицина зараз настільки стала дорога, що просто страх. Отримую 800 гривень пенсії, а 500 у мене йде на ліки. І от проживи. До речі, ще про одну наболілу проблему. Черги у поліклініках. Як, на ваш погляд, їх можна побороти? Як можна заборонити медичним працівникам приводити своїх знайомих? Тобто про боротьбу з паролем докторова знайомого. Ну, на жаль, така ситуація
є, вона відома, існує, її треба визнавати. Безумовно, я не буду вітати такі справи, тому що людина, яка сидить під кабінетом, їй, мабуть, не менше болить і не менше гірше, ніж ту людину, яку ведуть за руку. Ось, як подолати чергу в поліклініці? Ну, безумовно, черги, вони існують скрізь. Повірте, черги існують і за кордоном. Інша справа, як бути в момент очікування. Безумовно, незручно пацієнту сидіти під дверима. Ось, зокрема, наприклад, в себе ми запровадили таку систему. Ми надаємо можливість пацієнтам попередньо записатися на прийом до лікаря. Зробити це можна і по телефону в реєстратуру, і до свого сімейного лікаря. І такий момент, тому що законодавство передбачає позачерговий прийом пільгової категорії населення, ми зобов'язані людей з високою температурою, гострим болем теж прийняти позачергово. І тому, щоб не ламати цей попередній запис, ми залишаємо відкритим 1-2 прийоми на годину, для того, щоб збій, якщо такий відбудеться, був якомога менше. Поки, наскільки я знаю, ця система не дуже ефективно у вас працює, тому що люди по телефону домовляються, умовно, на 10-ту годину, приходять і все одно змушені чекати якийсь час. Ну, принаймні, скажімо так, система працює, ми нещодавно аналізували ефективність роботи, десь орієнтовно на відсотків 40. В даному випадку це не тільки питання того, що там медичний працівник запізнився, чи там, скажімо, він довго затримався з попереднім прийомом. Повірте, люди теж не завжди приходять на визначений час, і тому відбувається збій. Це раз. Друге, дуже багато все-таки людей приходить без попереднього запису. Це створює так звану живу чергу. І знову ж таки в людей виникає проблема, що от я прийшов раніше, мені байдуже, коли ти записався, а от я прийшов, от я собі тут, стою чесно. Тут така річ, що людина не може спланувати так, свою хворобу завчасно. На жаль, побороти те, що воно було, не побороти, а, скажімо так, перебудувати те, що напрацьовано десятиріччями, дуже важко. Пане Ігоре, про інше. Не секрет, що українська медицина, очевидно, не вижила без так званих чи реальних благодійних внесків. Скажіть, будь ласка, скільки ваша поліклініка заробила чи напросила за минулий 2010 рік і на що, можемо сказати пацієнтам, на що були витрачені ці кошти? Безумовно, благодійництво, воно не заборонено законодавством. Безумовно, кожен громадянин України, кожен пацієнт, який відвідує медичний заклад, має право і має можливість надати і фінансову, і матеріальну допомогу медичному закладі. Якщо брати за минулий рік, 2010-й, позабюджетних надходжень до першої поліклініки надійшло приблизно 800 тисяч гривень. Із них орієнтовно 100 тисяч – це були благодійні внески, як безпосередньо фінансові, так і матеріальні. Це мебель, це комп'ютери, це у вигляді тих чи інших ремонтів. Решта кошти, крім благодійних, це були кошти зароблені за рахунок надання платних послуг. Всі кошти проходять, безумовно, через касу. Кожний, чи благодійник, чи отримувач послуг нашої поліклініки, отримує чек, де чітко вказано цільове спрямування цих коштів. Ці кошти відразу зараховуються на рахунок поліклініки, контролюються всіма контролюючими органами і витрачаються за погодженням з управлінням охорони здоров'я. Практично орієнтовно 400 тисяч гривень були спрямовані на оплату заробітної платні працівників спецрахункових відділень. Відразу кажу, кошти, які були залучені благодійним на виплату заробітної платні, не були спрямовані. Це кошти тільки з надання медичних послуг. В нас в поліклініці 15 чоловік працюють по спецрахунку. Я хочу відмітити, що це створено 15 робочих місць. Це не є навантаження на бюджет. Звідси сплачуються податки і створені, безумовно, робочі місця. Що це означає? Люди мають
роботу. Це приватна практика? Ні, це не приватна практика. Є відділення, яке проводить періодичні медичні огляди, надають довідки, те, що ми говорили, зокрема, в басейн, в спортзал, довідки на право водіння, на право володіння вогнепальною зброєю. Тобто це те, що стосується послуг. Періодичні медичні огляди і все решта. Ось, практично всі кошти були використані, я вже сказав, певна частина на заробітну платню, решта коштів були направлені на зміцнення матеріально-технічної бази, ну і, безумовно, на ті речі, які не вистачали по бюджетному фінансуванню. Це були бензин для невідкладної допомоги, це на ліки певні кошти були спрямовані, на ремонти, на обладнання і так далі. Ви дивились програму «Діалог», і сьогодні ми говорили про реформу в медицині. За предметну розмову в студії ми дякуємо головному лікарю Луцької поліклініки номер 1 Ігорю Гнитньову. А вам, шановні глядачі, хочемо побажати здоров'я і щоб ви надавали менше роботи нашим лікарям. Будьте здорові, хоча б для того, щоб дивитись нашу програму за тиждень у такий самий час.